Шановні колеги, ми заходимо з вами в кабінет історії, який створений в ліцеї-інтернаті номер 23, кадетський корпус. Стенди цього кабінету – це матеріал для підготовки до зовнішнього незалежного оцінення. А експонати, зібрані мною за період моєї педагогічної діяльності, я б хотів би вас трошки познайомити з експонатами, щоб у вас з'явилося бажання прийти до нас в гості. І так, будь ласка, ось перед вами це прядка, рушник. Все це йому більше 100 років. От. І що мене саме цікаве, навіть ниточка збереглася, яка колись робила на прядці. Їй теж більше 100 років. От. Це один стенд. Підкова, стремено, праска тих часів, називається рубель. Експонати, мабуть, не кожен музей може ними похвастатися. Ось переді мною, подивіться, будь ласка, лежать наконечники стріл, бронзові наконечники стріл. Це скіфський період в нашій історії, тобто більше 2000 років. Ось це сарматський період наш, це наконечник стріл сарматського періоду. О, це вже Київська Русь пішла, це наконечник стріли, це цвяхи Київської Русі, а це наконечник списа. О, це стосується питання. 1812 рік, експонати із Бородинського поля, кулі для мушкетів тих часів. І перед вами картеч тих же самих часів. А це складень. Тобто це частина ікони, яку використовували офіцери. Правило, на полі бою молилися. Це стосується для питання. Книга, ось якщо взяти перед вами, книг тут багато, але найцінніше, ось це книга з автографом першого космонавта Незалежної України Каденюка, який колись відвідав наш кадетський корпус. Гроші царської Росії. Ось вони перед вами. І переходимо до іншого стенда. А це те, що використовувалось в колишніх уроках історії. Починаємо із діапроектора. Починаємо з діапроекторів, фотоапарати, DVD, відео, DVD, перші комп'ютери, калькулятори, радянські гроші і облігації. Найцікавіше це облігації, тому що вже зараз мало в кого вони є. Це реліквії Другої світової війни перед вами. Не буду пояснювати, що саме. А також це шолом і відеоприлад для з часів АТО, гільза Ірпені, вже сучасної війни, яку веде Росія проти України. І ще одне дуже цікаве у нас тут є, це купони, які запроваджувалися в 1990 році. І купони, які діяли в нас з 1992 по 1996 роки. На превеликий жаль, найбільший номінал 100 тисяч. Мільйона в мене немає. Якщо в когось є, переробіть. І безцінний експонат із Майдану Революції Гідності 1914-15 років. Документи, які у мене є, стосуються в основному Другої світової війни, боротьби за нашу незалежність. Перший документ, який я, з чого почалась моя робота, ось це перед вами похоронка 1942 року. Моїх знайомих батько вбили під Ржевом. Тут ви бачите листи
тих часів Пекутнички. От, подяки Верховного Головнокомандуючого солдатам за взяття якогось міста. І ось дуже цікавий експонат. Медальон смерті, куди вкладалася записочка, щоб повідомити, кому повідомити про загибель солдата. От. Солдати, як правило, викидали їх, тому що вважали, що погана прикмета буде. Знаменита трьохлінійка Мосіна. Самозарядна гвинтівка Токарєва. Ну і невеличка підбірка документів, присвячена боротьбі за нашу незалежність, вже, починаючи з 1990 року до сучасності. О. І що найбільше вражає кадетів, це два квитка. Ось, будь ласка, приїзд на автобусі 5 копійок і приїзд на автобусі 20 тисяч копійок. Ющенко, так, помаранчева революція. Ну, це невеличкі свідки революції гідності. Шановні колеги, шановні студенти, ви подивилися невеличкий ролик про мій кабінет. От, це тільки невеличка частина того, що є у нас і в наших ще і запасниках. Тому запрошую колег, студентів прийти і познайомити з роботою нашого кабінету, от, і почерпнути собі щось для майбутньої професійної роботи.